14 березня 2018 року о 10 годині 18 хвилин чергову частину Кіцманського відділу поліції ГУНП України в Чернівецькій області надійшло повідомлення про те, що на трасі М-19 наявне зіткнення двох автомобілів і є потерпілі. Виїздом на місце події слідчих оперативних груп Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області, а також Кіцманського відділу поліції було встановлено, що на трасі М-19 в районі населеного пункту Новий Кисілів на 486-му кілометрі відбулося зіткнення двох автомобілів. Вантажного автомобіля марки МАН, а також легкового автомобіля марки Hyundai. Зіткнення відбулося під час маневрування автомобіля, а також один із автомобілів здійснював маневр розвороту на вказаній ділянці. Попереднім даним автомобіль марки Hyundai. В вантажному тягачі знаходився один водій, у легковому автомобілі знаходилося 5 осіб, а саме жінки. За кермом автомобіля також знаходилася жінка. Жінки віком від 60 до 70 років. На момент зіткнення і після ДТП троє жінок, яких знаходилися в автомобілі марки Hyundai, а також водій вказаного автомобіля, загинули на місці події. Одна з наявних жінок була під час транспортування у лікарню швидкої медичної допомоги міста Чернівці, загинула в кареті швидкої медичної допомоги. Останній п'ятій жінці, яка була в автомобілі марки Hyundai, на даний час надається медична допомога.